Всім доброго ранку. Ну що, холодрига на вулиці така, що які там дерева білить? Сьогодні дерева білить не буду. Вчора з вечора поставила орхідеї в водичку, вони в мене так п'ють, доведу до розуму їх. Потім підсиплю трішки перчик. Дякую, ви мені написали. У мене є земелька. Дивіться, скільки ось росте поганого. Підсиплю прямо отак цю розсаду. Розсада така непоганенька. Йде потихеньку, навіть без лампи. Нічого такого страшного тут немає. Непогана розсада ця. Тому я й кажу, бачите, що перець потрібно заздалегідь садити. Зараз, знаєте, що буду робити? Зараз у мене відчиняється салон у Алусі. Так, салон у Алусі, тому що у мене обслуговуються самі рідніші люди. Це моя мама і мій чоловік. Маму сьогодні кажу, холодно, давай ми поснідали зараз. Кажу, давай, доїдай, приходь, будемо зараз підстригатися. Тому що вона вже заросла, а їй із стрижкою дуже гарно. Так що, ну, секрети в мене, як я підстригаю, але можливо щось покажу. Шуткую. Я чекаю клієнтку, вона в мене записана на 10:30. Хочу вам. Прийшов мій клієнт та прийшов і опоздав. А я сразу кажу, чого ви опоздали к мастеру? Вона каже, та розмовляла по телефону, там, то те, то все. А мастера це не калиш. Давайте. А вам там рота не зав'язала? Ні, не зав'язала. Не треба зав'язувати. Сідайте ближче сюди, щоб вам удобно було, клієнт. А ходити тобі? Ви за мене не переживайте. Ви за підстригалку гроші платите. А. Вибачте, секунду. Це в мене чи в тебе, вибачте, телефон. Так, волосся я увлажнила водичкою, потім буде мить. Бачите, які длинні волосся. Вже позаростало кругом. І тут, Ну, все рівно не те, що було. і там. Тепер легко. Все, як парикмахерська, обв'язала. Спеціальна така штучка, що воно не буде приставати. Тут дуже важко, ну, потім виберемо все. Работаємо. Так, ну що, работаємо, работаємо. Ще якби телефон не заважав, то той позвонить. Так, як ми підстригаємось, мадам? Доча, так як її стригла, тільки не зрізаю тут дуже. Отут-то, на оцій стороні немає завжди, отак верхуха. А звідси піднімається, так ти його полагай там, щоб було. Оце саме страшне. Як вас підстригати? Отак отут, отак отут, отак отут. Наклоняємо трохи голову. Ти не перший раз, так що. О, бачите, ще тема. Не перший раз. Ну та-да, не перший раз. Не перший раз, то. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо. Уже й там теж підполізло на шею. Ну нічого, ще Нічого, ми зараз тут. терпімо, я більше мова терпіти. Ми зараз тут. Я ще ніяк вже 30 лет працюю парикмахером і ще не куплю ніяк зажими. Коли-то були у нас такі, де ми їх подівали, не знаю. Ті зажими. Так, розділяємо на А в мене отам є дві сюди. часті. Та ладно. Я ж спеціаліст, ух, широкого профіля, поэтому. Так. Зараз я ножничками зрежу. Ви не думайте, тут ножниці любі, які хочеш. І великі, і малі. І для волос, і для ногтей. Ні, для ногтей тут немає. Ну. Для ногтей немає, а для волос. Весь час мамі казала, та не треба підстригатися, гульку закрутила та й ходи. А тепер он як хорошо, хоп, і все. Та я б не міг справитися. Чекай. Не справилася із бульбою цієї. Ну, то ж, бачиш. Ви не бачите, як я підстригаю, я просто, щоб ви, тому що, ви знаєте, доходить до смішного. Деякі пишуть, що вона бреше, показала бабушку, а потім повезла його в парикмахерську. Так мій чоловік теж. У мене салон на дому. У мене чоловіка, скільки ми з ним живемо, він ні разу, один раз, я пам'ятаю, його там так спортили, що взагалі караул, один раз він ходив всього в перукарню. А так, а я кажу, о, Талочка, глупа жінка, показала, що я це вмію робити, і все. І тепер хоч ти лопне.
А тепер іще й мама додавилася. От підстрижи да підстрижи, підстрижи да підстрижи. Кажу, да ну є ж парикмахери, вони ж должны, як говориться, свій хліб отрабатувати. А вони ні. А вони ні. Так, ну що, я буду підстригати, а потім вам все покажу. Домовилися? Ну, звісно. У мене клієнт сидить такий не дуже гарний, а потім отак, ух, я вам покажу, як він стане просто красивезним, просто. Так, ну що, підстригли. Дивіться, скільки волосні. Багатство. І на полу, і на тому. Зробила їй короткий ззаді. Височки я її состригла трошки. Тут шапочка отака, дивіться. Тут состригла. Чолка в неї на цю сторону. Отак буде. Зараз ми миємо. І я висушу фенчиками, вам тоді покажу. Ззаді я зняла її отак затилочок хорошо, щоб їй не було і жарко, і щоб воно тут не висіло. Так, критики, налітайте, що не так. Нам хорошо, правда, мам? Ти ходиш, в тебе недорогий мастер, да? Да. Недорогий мастер і по душе мастер. І я скажу то, що кому не подобається, хай не дивиться. Якби вони дивились на мене молодою, то ще друге. А зараз я вже просто не... Мам, ти красавиця, успокойся. Зараз ми ще ось брові підщипаємо. Все, зараз ми йдемо митися, і потім я вам вже покажу, як буде виглядати ЄС готове. А це роботу на полпуті не показують. Що, все? Клієнт готовий, знімаємо цю покривалочку. І дивіться, яка Ірина Сергеївна. Тільки знаєте, що в неї? В неї тут темне волосечко. А тут кругом світле. Ну, як вам? У мене десь ділися філіровочні ножниці. Це в мене ці всі є. А філіровочні такі, знаєте, ну ви знаєте, такими зубчиками, як расчоска. Де вони ділися, не знаю. Так що, отак, Сергіївна. Я ну, нахиліть трошки вперед. Отак, я тут і вистригла. Дивіться. Хоч на посиденьки йди. Її тепер буде, поверти, поверти. От, її тепер буде удобно і гарно. Дякую, отак. Дякую. Отак, диви, прямо ж помолоділа. Ех, красавиця. Та ти сьогодні ж за мною дуже. Так, і брові ми почіпали, і ніде нема волоснін, і усов будьоновських нема. Коротше, хоч на виставку. Так що, ви в зеркало посмотрите, скажіть, ви задоволені чи не задоволені? Я завжди задоволена. Попробувала би, да? Дуже благодарна. Дуже слава благодарна. Богу. Вона дуже заросла, тепер трошки ззаді зняла, їй легше буде, і це для неї краще. Так що... А тепер пишіть коментарі. Що а кому не подобається, хай не дивиться. Ні, ну хай може хтось що-то підскаже, що я неправильно зробила. Ну вибачте, в мене нема такого інструменту. Правильно. Ну, я старалася, щоб воно було нахили вниз. Щоб переходи рівненькі були, щоб не було тут у цих, як вони називаються, драбин, петухів, щоб не було. Так що, оце отак. До побачення, телебачення. До побачення.